британський пухнастик – справжній плюшевий ведмедик. М'яка округлість і граціозність просто випромінюють шарм і чарівність. Гарненька мордочка з пухкими щічками, великі круглі оченята з добрим поглядом не залишають байдужим нікого. Дружелюбність цих кішок не має меж. Вони можуть дружити з будь-якою твариною, навіть з собачками. Ці котики настільки грайливі, що використовують будь-який зручний випадок, щоб погратися. Також британці лагідні, полюбляють маленьких діточок. А ще представниця цього виду – короткошерстих, природжена чистюля. Не пройде і хвилини, щоб кішечка не умивалася або не вичищала свої лапки. На власну красу тваринка витрачає майже половину життя. А в другій половині, якщо не грається, то спить в своєму улюбленому затишному куточку.